Зброя проти нічних обстрілів – прилад, що дозволяє у темряві збивати ворожі цілі переносними ракетними комплексами типу «Ігла». Його розробили та запустили у виробництво одеські винахідники. Мова про кріплення для тепловізорів, які волонтери спроєктували на запит сил протиповітряної оборони. 500 профінансованих благодійниками кронштейнів у комплекті із тепловізорами вже поїхали у підрозділи ППО по всій країні. І ось кілька діб тому боєць Херсонської зенітно-ракетної бригади збив перший шахед із модернізованої ігли. Давайте подивимося. Українські зенітники серед ночі знищують ворожий безпілотник. Стріляють з ігли. Вона модернізована. На переносному ракетно-зенітному комплексі у спеціальному кронштейні надійно зафіксований тепловізор. Сама як ігла, взагалі раніше вночі нею не працювали, тому що не видно було цілей. А на зараз з цим прицілом шанси, як кажуть, набагато більші. Від початку Великої війни українські зенітники довели – іглами радянського зразка можна збивати навіть крилаті ракети. Але тільки вдень. Бійці підручними засобами намагалися закріпити на старих ПЗРК тепловізори, щоб працювати і в темну пору. Та зрештою звернулися до конструкторського бюро волонтерів. Технарі сконструювали уніфікований кронштейн для надійної фіксації тепловізорів на ПЗРК. Тепловізор має чотириточкове гвинтове кріплення. Дивіться. І до нього є така ліроподібна частина з переходником на планку піхоті. Коли приходить ніч, ми встановлюємо кріплення на ПЗРК також саме за лічені секунди. Ставимо на нього тепловізор. Над цією моделлю працювали 4 місяці, кілька разів переробляли, поки створили простий та надійний фіксатор, що підійде до різних моделей ПЗРК. Але зараз кріплення працює. Ми передали війська близько 500 кріплень. Перший результат наявний ми мали кілька днів тому, коли зенітники 208-ї Херсонської зенітно-ракетної бригади з ПЗРК «Ягла» з тепловізором уразили шахед. З автором цього влучного пострілу журналістам вдалося поспілкуватись телефоном. Зенітник Микола нині на передовій. Пригадує, як, отримавши інформацію про рух шахеда, вперше стріляв з ігли вночі. Після того, як я знайшов цю ціль, я зробив накол і спустив ракету в автоматичному режимі. На жаль, ми не змогли знайти від нього уламки, так як він упав на заміновану ділянку. Тому збиття підтвердили 2 групи, які можуть бути враження від того, що ти нищиш техніку окупанта і знаєш, що вона не завдає шкоди нашій країні. Можливо, ти врятував чиєсь життя. Я не можу передати ці відчуття словами. Хлопцям з цієї мобільно-вогневої групи стріляти з ПЗРК вночі ще не доводилося, поки тренуються. Для вас готовність номер 1 – ціль крилата ракета. Кажуть, ця модернізація нарешті дає побачити ціль у темряві, адже без цього ігла не спрацює. Він передбачений для роботи при візуальному контакті з ціллю. Якщо ти не бачиш цілі, головка самонаведення не піймає, не наведеться. І вона просто з тубуса не вийде. І просто буде витрачений НБЖ. І вони у нас дуже цінний товар. Тому зайвий раз робити накол по цілі, яку ти не захватив, це злочин, можна сказати. Надійна фіксація тепловізора дає можливість помітити ціль навіть до появи її в полі зору. Якщо ви дивитесь у напрямку цілі, якщо ви навіть не бачите її на екрані самого тепловізора, то він автоматично фіксує оце максимальне тепло. Сам тепловізор, він позначає область пространства, звідки рухається який теплий об'єкт. А потім вже він візуально бачить ціль. Нині кріплення для ПЗРК виготовляють на заводі в Одеській області. Вартість одного – близько 3000 гривень. Для виробництва фіксаторів та купівлі тепловізорів об'єдналися кілька волонтерських організацій. І це все за зібрані кошти. І просимо всіх, хто може долучитися. Кожен ваш внесок дозволить нам зберегти життя та захистити наше небо разом. Технарі планують забезпечити своїми фіксаторами всі підрозділи Повітряних сил України. Головна мета, щоб до кожного ПЗРК старого зразка в комплекті йшов кронштейн та тепловізор. Тоді повітряний простір України буде таким непрохідним, як кущі ожини. І кожна така колючка – це буде мобільний розрахунок з переносним зенітно-ракетним комплексом. А автор влучного пострілу Микола вірить, той шахед був першим, але не останнім. І хоч через журналістів передає слова любові своїй нареченій Валерії. Я б хотів сказати, що я її дуже кохаю і що у нас все буде Україна. Марія Тарасова, Михайло Даніло, Подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.